Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 вересня. Сьогодні у випуску. Мітинг під судом. Батьки двох дівчат, що рік тому потрапили в ДТП, вимагають покарати винного та забезпечити їхніх дітей реабілітацією. Захист учасників дорожнього руху або наповнення бюджету. Як сумчани ставляться до підвищення розміру штрафів? Гордість вишів. У Сумах відзначили кращих студентів-спортсменів області. 4 роки позбавлення волі замість 3 років умовного засудження. Батьки двох дівчат, які рік тому потрапили в аварію у Верхній Сировиці, вимагають оскаржити рішення суду першої інстанції. А ще зобов'язати водія виплатити кошти на лікування та реабілітацію їхніх тяжко травмованих дітей. Підтримати батьків, один з яких учасник бойових дій, під стіни суду прийшли атовці та волонтери. Правосуддя! Під стінами апеляційного суду волонтери та учасники АТО. Люди протестують проти рішення районного суду по справі ДТП, що сталося рік тому у Верхній Сировиці. Тоді авто із водієм та ще 2 пасажирками зіткнулося із КАМАЗом. Дівчата отримали серйозні травми. Одна із потерпілих, Ірина Ігнатенко, і досі у тяжкому стані. 3 неділі в глибокій комі і остальне в комі. Вона не розмовляє, не встає сама. Винен водій, говорять рідні потерпілих, і свою провину чоловік визнав. Рішенням суду першої інстанції він отримав 3 роки позбавлення волі умовно і з можливістю відтермінування покарання на 2 роки. Окрім цього, суд зобов'язав чоловіка виплатити потерпілій Ірині Ігнатенко 180 тисяч гривень компенсації, із яких вона отримала лише 10-ту частину. Іншій дівчині, говорять рідні, взагалі відмовили у виплатах. А грошей він нам взагалі не дає. Навіть балакав. Сказав, що в нього грошей немає. Коли була в реанімації, трошки допомагав. Зараз нема нічого. У дівчини дуже багато травм на голові, в основному все. Нос перебитий, запахом не чує, глаза теж зріння негодне. Рідні потерпілих дівчат подали позов до апеляційного суду, аби оскаржити попереднє рішення. Та через наявку адвоката відповідача судове засідання відклали. Родичі потерпілих вважають, що Бондар підлягає покаранню у вигляді 4 роки позбавлення волі з позбавлення права керувати транспортними засобами терміном на 3 роки. Окрім цього, зазначає адвокат, вимагатимуть відшкодування від страхового бюро. На момент дорожньо-транспортної пригоди транспортний засіб, яким керував Бондар, не мав полісу обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів за шкоду, спричинену третім особам. Захисник дівчат сподівається, що апеляційний суд виправить помилку суду першої інстанції і прийме рішення про стягнення з моторного транспортного страхового бюро на користь обох потерпілих по 115 тисяч гривень. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Захист учасників дорожнього руху чи наповнення бюджету. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект, який покликаний зменшити кількість ДТП та побороти смертність на дорогах. Документ передбачає високі штрафи за непристебнутий пасок, каратимуть і за будькуватість. Якщо спіймають без прав, готуйся віддати понад 20 тисяч гривень. Як до нововведення ставляться сумчани? Думки пішоходів та водіїв збирали наші журналісти. Втік з місця ДТП – 3,5 тисячі гривень. Сів за кермо без прав – плати 20,5 тисяч. Забув пристебнути пасок безпеки – це коштуватиме 850 гривень. Проти 50 нинішніх. Понад 3 тисячі доведеться віддати тим, хто перевищує швидкість. Нові, жорсткіші штрафи законодавці хочуть запровадити через надвисоку смертність на дорогах. Майже 600 ДТП з початку року трапилось у Сумах. Кожна 5-та з них із постраждалими. Внаслідок цих автопригод одна людина загинула та понад 160 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Інспекторам патрульної поліції з початку року було зафіксовано понад 550 фактів керування транспортним засобом з непристебнутим паском безпеки. Майже в усіх аваріях водії та пасажири отримують ушкодження внаслідок удару об лобове скло. Запобігти цьому можна, пристебнувши пасок безпеки. Все залежить від сили удару, звісно, і від скла, яке може безпосередньо завдати шкоди голові. Тобто, коли людина пристебнута, то вона не може достати до лобового скла і внаслідок чого ж збереже своє вже здоров'я.
Чи змінять нові штрафи статистику та звичку водіїв, питаємо сумчан. Без прав 20 тисяч? Да. Та пусть прекращають. Що це? А насчет паска безпеки як? Буде? Та я не знаю, ну. Ні, я, знаєте, в останнє время пристегуюсь нормально. Без проблем вообще. Я думаю, это нормально. Пусть привыкают люди. Хватит балдеть. Нормально. Так и надо. Порядок должен быть для всех. Маленький, большой, толстый, жирный. С кошелек я имею в виду. Так что, что не только водители, которые на простых автобусах ездят, а на мерседесах. Так что это, конечно, хорошо, но штрафы для нас большие, можно сказать, как для наших зарплат. Да, простому работяге. Это... Просто, мне кажется, это пополнение бюджета очередное с народа. Вы сначала введите нормальные заработные платы, естественно, и соответственные штрафы. То есть заработных плат нет, пенсии нет, ничего нет. И такие штрафы, они неразумные. Они считают, если есть у человека машина, есть доход, значит, он может и платить. Штрафы повышать надо, ну, насколько? Мы настолько много зарабатываем, дабы платить такие бешеные деньги. Ну, а будете вообще пристегиваться все, или вы и так пристегиваетесь? Так, пристегиваться, наверное, вряд ли. Безопасность прежде всего, так скажем. Ну, штрафы, да, очень большие. Сума штрафа правильно, не нарушай. Должны быть камеры стоять по городу везде, и нарушил, получи. Ездять у вас предела нема. Только штрафы должны быть и на пешеходов. Пешеходы больше нарушают, чем мы. Водите. А что не так? Правильно я кажу? Ну, правильно роблять. Хай поднимают. Меньше будет нарушителей. А что же они? Сейчас же беспредел на дорогах. Что хочуть, то и творять. І в основному збивають на пішохідних переходах. Так що хай піднімають. Вводиться і система заочного штрафування. Його будуть здійснювати на підставі фото і відеофіксації. Сповіщення про сплату надсилатимуть в СМС або у квитанціях, які лишатимуть на лобовому склі машини. Анна Світлична, Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Заборгованість по виплаті зарплати на Сумщині продовжує зростати. Жодним чином не вирішуються проблеми підприємств-банкрутів і тих, що призупинили свою діяльність. Левова частка боргів по містобудівному підприємству «Сумське НВО». Представники опозиційного блоку впевнені, допомогти людям може лише керівництво держави. Та на пропозиції опозиціонерів воно не реагує. За інформацією обласного управління статистики, у другому кварталі 2018 року на Сумщині знову зросла заборгованість по заробітній платі. Тільки за один місяць літа показник став вищим майже на 5%. Це як збанкрутілі підприємства, так і діючі. Саме економічно активним належить більша частина заборгованої людям зарплати. За июль місяць задовженість виросла на 11,5 мільйонів, що составило в совокупності 262 мільйона гривень. Львіна доля от этого, от этой суммы, естественно же, это Сумское машиностроительное научно-производственное объединение. Оно составляет порядка 162 миллионов гривен. Проблема, говорять представники опозиції, не нова. Більшість сумчан стикалися із несвоєчасною виплатою заробленого. Ну, не вовремя, от по заводах в основному. От жалуються люди, що по два, по три місяці. Треба властям це рішати, вопроси ці. Ну, не... ну і людям треба трошки бастувати, виходить. Це проблема серйозна, так? Серйозна проблема. Ну, не купиш не продукти, не за квартиру не заплатиш. Школа, садики, теж ж. Все гроші треба. Мені кажеться, така проблема существувала завжди. І її як-то треба, звісно, вирішити. І чим швидше, тим краще. Іначе від нашої України нічого не залишиться, всі уїдуть працювати за границю. Я працюю в сфері бизнеса, да, вот так скажем, вот. Зарплата, может, с маленькой задержкой, но выплачивается. На предприятиях задержка, вот на Фрунзе, знаю, там несколько месяцев есть задержка зарплаты. Люди живут от зарплаты до зарплаты, если не получаешь, как это может стать нормальным? Это от руководства все зависит, и от государства, руководителя, потому что без решения свыше, ниже ничего не делается. ОПБлок неодноразово виходив з ініціативами і пропонував варіанти підтримки державної економіки. Проте, говорять депутати, влада на них не реагує. В опозиційному блоці в Верховній Раді неоднократно писалися в правительству пропозиції про те, як вийти з цієї кризисної ситуації.
Но правительство не хочет и не хочет слушать. Правительство даже нету никакой концепции для выхода из этой ситуации. У них даже нет профильного министра, который мог бы этой проблемой заняться. Бюджет. Там даже нету ничего для индустриализации, для роста економіки, нічого взагалі абсолютно, ніяк вони не заінтересовані. Представники опозиційного блоку обіцяють продовжувати лобіювати питання відродження промислового потенціалу Сумщини на усіх рівнях влади. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Відбір пільговиків для безкоштовної реабілітації в Буковелі проводить політична партія «УКРОП». Перша група жителів Сумщини вже відпочила у Карпатах. У 2018 році між сумськими укропівцями та народним депутатом України Олександром Шевченком було досягнуто домовленості про проходження реабілітації жителів Сумщини у Карпатах. Перші ми поїхали до Буковелі діти війни, наступні будуть атовці та діти з особливими потребами. Тому ми об'являємо конкурс. Бо загальних місць дуже мало для поїздки, для безкоштовної поїздки в Буковель. Тому всім бажаючим, хто хоче безкоштовно потрапити на оздоровлення до Буковелю, УКРОП пропонує зайти на офіційну сторінку УКРОП Сумщини або в партійний офіс Харківська 5, офіс 303, для ознайомлення з правилами відбору конкурсними для поїздки до Буковелю. Представники сумського клубу дітей війни, яким опікується сумський осередок УКРОПу, та представники творчого клубу з Глухова «Вечірні зорі» вже повернулися з відпочинку. Ви знаєте, це як промінить сонця в нашому родинному пенсійному житті. Ми вам дуже вдячні. Ухоп свіжого карпатського повітря. Карпатський вид, який ми маємо. За свіже карпатське повітря, за спа-салони і взагалі велика вам подяка. Я перший раз тут оказалась, але я говорю, себе почувствовала, як вот ця Золушка на балу. Хоч, звісно, мені трудно з Золушкою зрівняти, але дійсно, стільки я отримала удовольствия, стільки положительних емоцій, що на довгі роки мені це хватить. Спасибо вам большое. Такої партії я б шала з усіма партіями, не зустрічала. Это очень прекрасные люди, отзывчивые. Всегда помогут в любую минуту, тяжелую, в легкую, всегда помогут. Делегацию сопровождал лидер сумских укропівців Владислав Луговий. Всім дуже сподобалось. Сподобалась природа, сподобалась обстановка, сподобались відносини людей, тепла. Тепла, дуже така дружня атмосфера. І дуже дякуємо нашому колегі, народному депутату України Олександру Шевченко за цей прийом, який він надав такій потужній великій делегації з Сумщини. І я впевнений, що всім дуже сподобалось, і ми дуже скоро повернемося сюди знову. Укропівці говорять, будуть працювати, щоб якомога більше сумчан змогли побувати у Буковелі. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Нагорода Кабінету міністрів, грамоти від обласних посадовців і слова вдячності за перемоги. З нагоди Міжнародного дня студентського спорту в легкоатлетичному манежі привітали кращих спортсменів і тренерів. Свято, започатковане Генеральною конференцією ЮНЕСКО, вже вдруге відзначає Україна. Вищі навчальні заклади міста у холі легкоатлетичного манежу виставляють на широкий загал свої спортивні здобутки. У залі лунає популярна світова музика. Далі акробатичні етюди від вихованців дитячо-юнацької школи «Спартак». Ми привозимо призові, зачастую побіди, перші місця. Я вчусь на другому курсі філфака, теж в педагогічному, займаюся спортивною аеробікою. Нам, да, ректор дуже допомагає. Подяку ректору висловлюють і вихованці СумДУ. Студентський дзюдо у місті має давню і славетну історію. З учетом правильної політики, прежде всього, руководства Сумського державного університету, у нас було на першій універсіаді дві бронзи. На два роки назад на європейських іграх було золото, срібло і бронза. Следующая универсиада, тоже у нас бронзовая медаль была Колесника, который здесь присутствует, сегодня является номинантом.
Ну, а в этом году он вообще отличился, стал чемпионом Европы. За свої досягнення Андрій Колесник удостоєний подяки Кабінету міністрів. Хлопець гордий з того, що захищає честь рідного вишу на міжнародних аренах. Много тренувався і побідився. За вихід фіналу з боснійцем боровся. Почти до кінця времени, на останніх секундах я його бросив, виграв. Потім, коли от в інтернеті поздравляли всі, ну, дуже приємно було. Усіляку підтримку спорту засвідчують і посадовці. В обласній раді, що в адміністрації якось так спільно і все, завжди шукаються можливості і завжди підтримується спорт. Особливо, коли стосується молоді або дітей, одностайно приймаються рішення. Розкриваються діти, коли приходять вчитися в заклади освіти, тим більше, що є гарна база. Гарна база дуже в Сумському державному університеті, в педагогічному, є і в аграрному. Тобто в наших вузах є де розвиватися і показувати нашу молодь, розкривати себе і показувати свої досягнення. Говорять, вихованню майбутніх чемпіонів на Сумщині приділяють значну увагу. Тим більше молоді є на кого рівнятися. Наші студенти, вони продовжують ті традиції, які заклали двократні олімпійські чемпіони, як Олександр Шапаренко, Володимир Голубничий, олімпійські чемпіонки, сестри Семеренко, серебряний призер Олена Петрова і наш славетний тренер Михайло Іванович Фоменко, який сьогодні відмічає 70 років. І сьогодні ми від депутатів обласної ради, особисто від голови, вручили йому найвищу відзнаку Сумської обласної ради і привітали його з днем народження. Фізична культура і спорт є запорукою довголіття і гарного настрою. Вони зміцнюють характер, вчать тримати удар і розвивають витривалість. Вищі, у свою чергу, виконують соціальну роль, бо роблять спорт доступним для студентства. Як казав Василь Сухомлинський, спорт стає засобом виховання тоді, коли це улюблене заняття кожного. Анна Світлична, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.